опять сегодня ему позвонил, скажу, блядь, отдавайте, я проплачу уже там. Привет. Скажу, Андрей, Николай, скажу, ну вы скучали, тебе я привез. Пошли, поиграли в квадратик. Проснулся. А что ты взял деревянный? Друзі, всім вітання! Збірна України зібралася на свій фінальний збір у 2021 році. Попереду команду Петракова очікує дві зустрічі. Перша проти збірної Болгарії в Одесі на стадіоні Чорноморець. Це буде контрольна гра перед вирішальним поєдинком у групі відбору на чемпіонат світу 2022 проти Боснії та Герцеговини. На щастя, всі збірники приїхали до розташування команди у гарному настрої. Всі здорові, навіть Андрій Ярмоленко, у якого було пошкодження, він приїхав здоровий. Він готовий грати. Є, звісно, втрата у вигляді Віталія Маколенка, якого замінив Віктор Корнієнко з резервного списку. Всі інші збірники перебувають у повному такому налаштуванні на дві заключні ці гри. І в цьому відео я пропоную вам розібратися, як збірна України буде грати проти боснійців, за якою схемою, які футболісти можуть вийти в старті. Тому долучайтеся також до обговорення в коментарях. Ну і я також нагадаю про акцію від Parimatch 2500 гривень на перший депозит. Шукайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Ну і також в нашому інстаграмі є розіграш двох квиточків на товариську зустріч проти Болгарії. Що потрібно зробити? Підписатися на інстаграм-сторінки Football Hub, Pro Football Digital і Української асоціації футболу. І в коментарях під цим постом написати, позначити свого друга, з яким би ви хотіли піти на цей футбольний поєдинок. Кількість коментарів не обмежена, позначайте скільки хочете. Нам потрібна ваша активність, ми хочемо, щоб хтось з вас виграв цей квиток. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео, ну а ми розпочинаємо. Говоримо про матч з Боснією, але тримаємо в голові спаринг проти Болгарії. Олександр Петраков однозначно заявив, що попри статус товариського матчу, місця великій ротації не буде. Тобто стартові 11 будуть певною проєкцією на матч проти боснійців. Ми готуємося до гри з Боснією. Ротації ніякої. Розмови не йдеться. Ми готуємось до гри. До гри року. Звісно, не потрібно забувати про правильні навантаження перед, як сказав Петраков, матчем року. Багато хто зі збірників перебуває в дуже інтенсивному графіці, особливо футболісти «Динамо» та «Шахтаря». Тому, напевно, буде неправильно за декілька днів до матчу з Боснією навантажувати ключових футболістів усіма 90 хвилинами спарингу проти Болгарії. Але цей поєдинок буде гарною нагодою отримати додатковий ігровий час таким футболістам, як Ярмоленко, Зінченко, Малиновський, Зубков та деяким іншим гравцям, які в своїх клубах нерегулярно з'являються на полі. Також на товарняк з болгарами слід очікувати появу Дениса Гармаша, якого потрібно награти в збірній після тривалої паузи. Перед прогнозуванням складу визначимося зі схемою. Навряд чи штаб Петракова стане щось змінювати по ходу. Гра в три захисники вже стала основною для цієї команди. Часу для експериментів немає, хоча багато що буде зрозуміло саме після матчу з Болгарією. Але будемо відштовхуватися від традиційної 3-4-2-1. Тепер перейдемо безпосередньо до складу. Розпочнемо з воротарської позиції. При всій повазі до Різника основний вибір, звісно, буде між Бущаном та П'ятовим. Кіпер Шахтаря останні декілька матчів присів на лаву для запасних у Шахтарі, а воротар Динамо навпаки набрав форму після травми та повернувся до основи в своєму клубі. Ми пам'ятаємо непогану гру П'ятова в останніх матчах збірної, але об'єктивно Бущан перебуває у кращому становищі. Тому слід прогнозувати появу саме Георгія у старті на боснійців. Центральні захисники. Є 4 кандидати на 3 позиції. Забарний, Качараба, Кривцов та Матвієнко. На першому тренуванні збірної Качараба та Матвієнко перебували в групі футболістів, які займалися індивідуально. Адже за день до збору національної команди вони відіграли матчі за свої клуби. На цій позиції, напевно, теж сюрпризів не має бути. Качараба адаптовується до збірної України та має лише одну гру за плечима – спаринг проти Чехії. Після цього
цього футболіст зазнав жахливої травми – перелом лицьової кістки, але, на щастя, вже може грати. І робить це у спеціальній масці. Враховуємо досвід матчів за збірну і прогнозуємо тріо центрбеків Забарний, Кривцов, Матвієнко. Саме така лінія захисту була у Петракова в трьох останніх матчах. На позицію правого латераля вибір з двох Олександрів з «Динамо» – Тимчик та Караваєв. Після травми Віталія Миколенка в останніх матчах за «Динамо» Караваєва використовували на позиції лівого захисника. А Тимчик за великим рахунком вигравав конкуренцію у Томаша Кенджори на правому фланзі захисту. В останніх матчах за збірну саме Тимчика використовували на цій позиції. Через свої спринтерські здібності саме він буде найбільш оптимальним варіантом на цю позицію. Тому прогнозуємо Тимчика правим латералем. На позиції гравця лівого флангу сталася дуже прикра втрата. Віталій Миколенко вибув приблизно до кінця 2021 року, тому збірній він не помічник. Через це з резервного списку до основного був переведений Віктор Корнієнко. Окрім нього є ще Едуард Соболь, який має більше ігрового часу у Брюге. Але і не забуваємо, що в своєму клубі лівим захисником грає Олександр Зінченко. Чи є можливість, що бачимо Зінченка на позиції лівого захисника? Я подумаю над цим питанням. Втім, тут треба говорити про функції Зінченка у цьому амплуа в Ман-Сіті. Грає наразі українець вкрай рідко. А коли Гвардіола все ж випускає Зінченка, гравець бере участь більшою мірою лише в початку атаки і не дає того обсягу атакувальної активності, що вже традиційно вимагається від крайніх захисників. І якщо обирати між Соболем, Корнієнком та Зінченком, то саме Соболь є оптимальним варіантом на цю позицію. Прогнозуємо його в старті. На позиції опорного півзахисника є два кандидати – Тарас Степаненко та Сергій Сидорчук. Динамівець має більш стабільну ігру у практику у клубі, але Степаненко вже багато років є основним опорником у збірній. В матчі проти боснійців насамперед необхідний результат. Його забезпечить як надійність в обороні, так і креатив попереду. Фундамент краще може закласти саме Степаненко. На щастя, в останніх матчах за Шахтар Роберто Дезербі давав йому трохи більше ігрового часу, ніж це було на старті сезону. Тому, напевно, варто очікувати появу саме Степаненка у ролі руйнівника атак суперника. Принаймні, так було в трьох останніх матчах. Трохи вище над Степаненком вибір серед гравців більший. Тут є реально крута конкуренція серед якісних виконавців. В першу чергу ми говоримо про Шапаренка та Зінченка. Олександр в цьому сезоні не може похизуватися стабільною ігровою практикою в клубі. Загальні 245 хвилин в 5 матчах за Манчестер Сіті цього сезону. Ігровий тонус явно не максимальний. Натомість Шапаренко у непоганій формі. У трьох останніх матчах збірної саме він замінив Зінченка. І будемо відверті, зробив це дуже добре. Саме тому футболісту з англійської прем'єр-ліги потрібно відвоювати місце в старті. А поки прогнозуємо появу саме Шапаренко у старті. Цікавий вибір на позиціях інсайдів. До збірної повернулися Руслан Малиновський та один з найкращих бомбардирів УПЛ Денис Гармаш. Тішить відлига в стосунках між Малиновським та Петраковим. Отже, мікроклімат в команді покращується. Чи не так? Ми з Русланом перевернули цю сторінку. Все. Окрім Малиновського та Гармаша, є ще Коваленко та Буяльський. І якщо ми говоримо про позицію футболіста, який буде тяжіти до лівого флангу, то не забуваємо про Олександра Зубкова. Тут вибір дійсно великий. Зубков останнім часом регулярно став потрапляти на лаву запасних у Ференцварощі. Лише 138 зіграних хвилин за останній місяць. Коваленко лише нещодавно відновився після травми, але швидко став основним у спеції. Втім, йому ще потрібно довести свою конкурентоздатність у збірній. Гармаша не було в збірній 4 роки. Навряд чи його одразу будуть ставити на такий важливий матч у старті. Хоча досвіду у цього футболіста достатньо. І з почуттям гумору у нього все нормально. А чого ти взяв дерев'яного? Залишаються Малиновський та Буяльський. Під час першого збору Петракова у збірній Малиновський двічі був на лаві для запасних. А на його позицію зі старту виходили Буяльський та Циганков. І тут реально є питання, хто вийде на боснійців. Буяльський стабільно грає за Динамо, Малиновський останнім часом став отримувати менше ігрового часу за Аталанту. І тут насправді буде багато чого залежати від матчу Боснії проти Фінляндії.
Фінляндії. У випадку перемоги боснійців Україні потрібна буде лише перемога над балканцями. Адже кота кампанію буде влаштовувати навіть нічия для виходу в плей-офф. В такому випадку можна буде очікувати глуху оборону від наших суперників. І тоді дуже знадобиться потужний удар Малиновського за меж штрафного майданчика. Можливо, варіант з виходом Малиновського у старті все ж ймовірніший. Це може стати таким собі знаком примирення між тренером та гравцем. І, звісно, вплив Малиновського на гру збірної може бути більше, ніж у Буяльського. На позицію правого інсайда є Ярмоленко та Циганков. Треба розуміти, що Віктор може зіграти і на позиції лівого хава, куди ми вже поставили Малиновського. Щодо правого флангу, напевно, питань небагато. Ярмоленко на даний момент безперечний лідер збірної. Без зайвих обговорень ставимо його в основу. Щодо центрфорварда теж питань особливих немає. Є Ярмчук, Довбик та Сікан. І хоча в Яремчука останнім часом зменшився ігровий час у Бенфіці, все одно він залишається першим нападником головної команди країни. Є ще один варіант розвитку подій. Наприклад, зміна формації на гру в два нападники. Це може відбутися, наприклад, не зі стартових хвилин, а як перебудова під час матчу. Ми розуміємо, що Ярмоленко може не витягувати усі 90 хвилин матчу. У випадку його заміни, коли збірній потрібно буде атакувати та забивати, можемо перебудуватися на 3-4-1-2. За Шевченка збірна двічі грала в такій формації. Це були домашні поєдинки проти Казахстану та Фінляндії. Тоді були дві нічиї. Теоретично Малиновський залишається в зоні під нападниками, а дует Яремчуку може скласти Довбик або Сікан. Якщо згадувати інтуїцію Петракова, таким гравцем може стати Сікан. Хоча за нашою суб'єктивною думкою, саме Довбик зі своїми габаритами краще би зумів вести боротьбу із кремезними та непоступливими захисниками Боснії і Герцеговини. А ви як вважаєте? Діліться думками в коментарях. Попереду заключні матчі в 2021 році. Другий з них – найважливіший – матч року. Пошкодження отримав лідер суперників Едін Джеко. В останньому матчі за Інтер в дербі проти Мілана він залишав поле накульгуючи. Поки невідомо, коли капітан повернеться до гри. Але з іншого боку, на відміну від львівського поєдинку України та Боснії, до складу наших опонентів повернулися Раде Крунич та Міролем П'янич – ключові футболісти цієї команди. Що потрібно збірній України для виходу у плей-офф чемпіонату світу 2022? Відео з повним розбором всіх розкладів шукайте у підказках в правій частині екрану. Друзі, пишіть в коментарях, якою буде гра збірної України проти збірної Боснії і Герцеговини, за якою схемою вони будуть грати, з яким стартовим складом вони вийдуть на цей поєдинок, і який результат слід очікувати від цього протистояння. Ну і також не забуваємо про акції від Parimatch, 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Шукайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Мене звати Вадим Адаменко, вболіваємо за збірну України. Parimatch та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.